У рамках спільного проєкту між Україною та Францією у Хуській громаді офіційно відкрили модуль для очищення стічних вод. Фінансувався об'єкт французьким урядом, який входить у глобальну ініціативу відбудови України. Держава зараз не в змозі повністю забезпечувати наші потреби, вже не говорячи про ці соціальні проєкти, які ми зараз здійснюємо в життя. Я би хотів сказати слова щирої вдячності президенту компанії, який був ідеологом, який зробив все можливе для того, щоб цей проєкт відбувся. Це Жан Рош. Щоб каналізаційні стоки перекинути в центральний колектор, нам треба було зробити колосальну роботу і перейти через річку Ріка. Але спеціалісти з Франції нам запропонували зовсім іншу модель, яку ми зараз тут бачимо. Зробили окремий, так би мовити, біотал, який буде повністю цей мікрорайон забезпечувати каналізаційними стоками. І після очистки водичку ми скидуємо у невеличке озерце, яке тут поруч, яку можна буде використовувати для вирощування іншої сільськогосподарської продукції. Як зазначають французькі партнери, співпраця між країнами налагоджена не лише з технічної сторони, а й з людської. Знайти спільну мову, домовитися та розпочати конструктивну роботу вдалося одразу. Радий бути знову в Хусті. Тоді був пробний запуск установки, а зараз установка вже повністю працює. Запуск проводиться успішно за допомогою місцевої команди, і зараз бачимо вже успішну роботу і сподіваємось, що вона буде корисна для громади. Це перший пілотний проект Закарпатської області, і тому сьогодні зібрали голови різних громад, які би хотіли перейняти цей досвід. Основна ціль, аби річка Тиса стала якомога чистішою, і всі могли споживати воду і купатися. Головною метою проєкту було підтримати громади Закарпаття в період, коли вони мали прийняти внутрішньопереміщених осіб у такій галузі, як водовідведення. Проєкт підтримки в Україні, проєкт підтримки в той час, коли у нас приїхали наші співвітчизники, внутрішньопереміщені особи і збільшили кількість споживачів, в тому числі води. Це дуже важливий проєкт. Насправді це одна його частина, це допомога Франції, за що ми декілька разів подякували нашим французьким друзям, які тут разом з нами. Друге, це практична річ, показати, яким чином треба господарювати з водою, як її треба очищати, щоб подати людям і очищати, щоб повернути назад до природи. Це важливий екологічний елемент. Ви знаєте, що Закарпаття – це єдиний регіон України, де всі річки течуть до Європи. І дуже важливо звертати увагу на саме екологічний стан цих річок. У заході взяли участь представники 64 громад Закарпаття. Очільникам ОТГ та працівникам водоканалу вдалося поспілкуватися та обмінятися досвідом. Звичайно, дуже цікава продуктивна зустріч відбулася, хоча сама установка для Мукачева досить малої потужності, у нас, звичайно, набагато більше стоків, але в цілому принцип роботи і впровадження нових технологій в очистку стічних вод – це дуже гарний досвід. Обмінялися контактами із іноземними партнерами, які допомагали впроваджувати цю установку по очистці в Хусті. Будемо пропрацьовувати щось таке в Мукачеві. Французька компанія розробила оригінальну, просту у використанні та обслуговуванні економічну технологію для очищення стічних вод. Дане обладнання передбачає переробку мулу на компост за допомогою дощових червів, оскільки надмірна кількість мулу, який утворюється при очищенні стічних вод, шкодить екології. На мул, який ми також можемо використовувати для наших сільськогосподарських питань, для наших інших сільських потреб. Вартість цього проєкту складає більше 340 тисяч євро. Це надзвичайно велика, серйозна фінансова сума під час війни у нашому місті. Аби освоїти технології обладнання та вміти його обслуговувати, французькі інженери працювали на місцевому водоканалі та інформували українських колег, як користуватися та обслуговувати обладнання. Також вдячний своїм французьким колегам, що вони навчили мій персонал, мене особисто, користуватися установкою. Ми максимально постаралися перейняти цей досвід, щоб і надалі впроваджувати дану технологію для нашої громади і покращення екологічної системи не тільки мікрорайону цього садової, який буде користуватися цією установкою, але й всієї громади міста Хуст. Сьогодні одним із головних завдань є збереження довкілля. Тому таке технологічне та сучасне обладнання дозволить фільтрувати стічні води та перетворювати їх у технічні, які згодом можна буде використовувати у господарстві.
Ми проводимо, я особисто, велику роботу стосовно сміття на наших річках. Ми створюємо новий єврорегіон Тиса, де з'єднуються угорські, румунські, словацькі і сербські регіони, для того, щоб навести лад на річці, привести її екологічний стан в задовільний. Але саме головне, що тут є голови громад, які в практичній площині можуть подивитися, як працює обладнання. Ми не прийдемо в Європу, підписавши 2 чи 3 угоди. Ми прийдемо в Європу тоді, коли ми прийдемо в порядок своє господарство. Господарство – це в тому числі екологія, про яку ми сьогодні спілкуємося тут.